Так. Дома вас собака, так, спокійно. Дорогі, скажіть. Та й далі прошу, спочатку. Ми будемо слухати вас, правильно, дивіться. Так. Ну, керівничі, вступне слово, шучокнітальний турнат для Закінчив діючим директором українського документального документального фільму. У мене закінчується контракт 16 років. Тоді я опікуюсь 5 років. І ну, хочу сказати, по-перше, що це українська студія документального документального фільму, по-перше, державного проєкту, просто закомпоку. Основним видом діяльності, якого є виробництво національних фільмів. За умовами конкурсу конкурсанти мають надати на розвитку на один рік на 5 років. Зараз ви бачите на першій сторінці також даного конкурсу. Це пропонований план виконання підприємством фінансово-економічних показників, в якому відображується 16 і 17 рік порівняння. Для творчих членів складу нашої комісії хочу пояснити цифри, щоб було зрозуміло. Цифри показують фінансовий результат на 16 рік. Він називається очікуваним фактом, тому що ще рік не закінчений, і студія за цей рік виготовила 5 фільмів, один з яких зараз завершальний стадій. Тобто ми ще будемо розраховуватися остаточно фінально, що касається там фінансів ще в цьому місяці. І очікуваний факт 17-го року – це те, що продукувала на студії в 17-му році. І зараз я пояснюю, чому саме ви бачите показники, які показують, що 200%, два рази зросте в нас фінансово-економічні показники в плані фільму виробництва. І так, сумарно, студія виготовила 5 фільмів, один з яких зараз на завершальній стадії. Сумарно це вартувало, студія отримала 2,5 мільйони гривень. Буде точніше, 2,489 мільйона. Да. І на наступному році вже, завдяки тому, що студія, ну, хочу по-перше сказати, що директор студії виступає в кіновиробництві в трьох епостасях, скажімо так. По-перше, це директор, це людина, яка займається хазяйською діяльністю, виплачуваною зарплати, податки до державного бюджету. І на кіностудії, в першу чергу, це людина, яка знаходить роботу для кіностудії, продюсер, продюсер фільмів. Для цього ми приймаємо участь в так названих пітчингах. Пітчинги – це конкурси кіносценарій, які відбуваються, які проводять Держкіно України. І ми, таким чином, приймаючи участь в цих конкурсах, ми готуємо проекти, виносимо на конкурс і виграємо ці проекти. Тож в цьому році ми виграли проєкт, який вже є на виробництво на 17 рік. Це проєкт «Дивлячу стемню», його вартість цього проєкту 2,5 мільйони гривень. Якщо там в наступному році ще додається у нас ПДВ, це буде на 3 мільйони гривень. Тож у нас є вже фінансові результати, які ми маємо в цьому році, вже є на 17 рік, такий заділений. Далі ще в програмі виробництва студії є один фільм, який має назву «Пісня Галавана». Це фільм за замовленням з 7-го року, не незвичайно, і ми маємо його завершити. І безумовно, в 17-му році ще будуть відбуватися два конкурси, тим сценарій, два пісні до студії, які готувала вже 7 проєктів, які буде надано на конкурс. Тож на наступний рік студія не лишається без роботи, фільмів є і ще буде більше, тому саме показано мінімальний приріст тут. В два рази насправді він буде більше, ну гарантовано більше. Далі хочу вам показати в пункті 1.2 деталі, що ще було плану відкупу підприємства. Ви бачите нижче є дві табличці. Перша табличка якраз відображує фільмовиробництво студії, от пункт 1.2.1. Це план виробництва фільмів кінохроніки. Тут ви бачите якраз два фільми, про які я вже говорила, «Пісня Галавана» та «Дивлячу стемню». І також ви бачите заплановані студіями ще роботи власного виробництва. Хочу сказати, що студії, ну, студія легендарна, я не знаю, чи були раніше кандидати, їй в цьому році виповнилося 85 років. В 90-х роках вона завершила виробництво діафільмів. Можливо, ви пам'ятаєте ще з дитинства, да? Наша студія випускала діафільми. Вони зберігаються в кінофотоархівах, і ми витратили півтора року на 634 діафільми має студія. Ми витратили півтора року на те, щоб відсканувати їх і мати їх в цифровому форматі. Для чого? Студія власний проєкт, він має поки що таку робочу назву «Діафільми, що ожили».
тому що це авторські картини, які малювали художники, і ми хочемо їх оживити, зробити такі ніби казки мультфільми. Прості, 2D, не дуже витратні. Тому що насправді це велике надбання нашого українського народу, там є українські народні казки, казки народу світу, і в нас вже є запит на ці речі від нашої української діаспори в Америці, в Канаді, ми хочемо сумісно зробити такий проект. Тому я називаю його власним проектом, тому що самі його вигадали і хочемо реалізувати з надбань студійне. Далі, переходячи до другої таблиці, це план виробничої діяльності. Справа в тому, що виходячи з статуту студії, ми можемо займатися не тільки фільмовиробництвом, і маємо займатися іншими видами діяльності, надавати послуги, локації для зйомок, і не тільки пов'язаних зі зйомками. Я хочу пояснити цю табличку. Вона, до речі, вперше також показує приріст в 2 рази підвищення результатів. Чому? Ви бачите перелік послуг, які вже в цій таблиці, які вже надає студія. Це послуги з фільмовиробництва, зберігання, інформаційні послуги. В нас є, це було сказати, що третя іпостась директора, крім того, що він директор і продюсер фільму, він є ще автоматично стає начальником ЖЕКу, тому що в складі кіностудії є житловий будинок, відомчий житловий будинок, в якому раніше жили комерційні студії, потім після ясні часи була приватизація, зараз там проживають люди. Частина з них, до речі, працювала на кінематеці, на кінохроніці, але є кінематеці. Директор і начальник бюджету. До чого я зараз говорю? Тому що в послугах ви бачите тут дохід ЖКХ також. І інші речі. В 17-му році ми додаємо до цих послуг ще послуги. В житловому будинку знаходиться аптека, це оренда, з договір з оренди фондом держмайна. І буде заключено ще один договір, тому що ми не можемо не піклуватися про житловий будинок. Ми будемо створювати невеличкі магазинчики. Це також функція оренди, побачите нове. Далі, у нас є відомчі ідеї, які ми закрили. Закрили з причин, рік вона не працює, і з причин технічних, і з причин, тому що професіонали, які до нас надходили з центру зайнятості, починали працювати гарно, а потім, на жаль, ще нас. Всі пішов, ми зачинилися. Зараз знайшли професіоналів і плануємо в 17-му році відкритися вже в новому форматі кіно. Кафе, це кіно. І це також відображено в цій табличці. Що в третьому пункті, 1, 2, 3, це пункт, який стосується нашої міжнародної діяльності, співпраці студії з іншими організаціями, що відносяться до культури, мистецтва та кіновиробництва в світі. Хочу сказати, що в нас такі є досягнення вже на сьогодні серйозні в цьому плані. Вперше, кіностудія, оце проєкт, про який я говорила в 2017 році, це вже не просто проєкт, профінансований українською державою, а разом з Швецією. Це сумісний проєкт, так названий «Копродаж». Ми разом випускаємо фільм «Довляючись трейлером», фільм соціально важливий для України, тому що в ньому йде мова про людей, які втратили зір. Ви знаєте, УТОС, КУТОВ у нас було в країні, і є, але і є в нас бійці, які втратили зір, скажімо, з вони рахом. Ці дві іпостасі проходять крізь фільм, і людина, яка в УТОСі вже була, навчає людину, яка тільки сьогодні втратила зір, жити в цьому. Але ми хочемо зробити наші всі проекти соціальні. Вони мають в собі не тільки реалізацію, отримати, показати на фестивалі, отримати дипломи, а ми реально змінюємо світ на краще, намагаючись щось зробити. Справа в тому, що в світі вже не існує таких організацій, як ТОС і ТОК, де люди замкнені один на одному і якісь зони, вони спілкуються один з одним. Ці люди в світі, вони працюють серед нас, серед простих людей. Якщо вони не бачать, то вони працюють телефоністами, таке інше. Ми і зараз тому спільно зі Швецією розробили цей проєкт і будемо його знімати в 2017 році. І ще в нас є як проєкти, які цікавлять світову спільноту. Саме мова йде, я хочу сказати про, ви знаєте, в 2012 році Україна відкрила для себе і для світові Іоанна Пінзеля. Людина з культури, який прирівнюється до рівня Мікеланджело. Світи не знали взагалі про нього, і він є українець. У 2012 році відбулася реставрація, ми їздили туди, знімали в військовості робіт Пінзеля. У 2012 році відбулася вперше, Україна була представлена в світі в Луврі.
нікого ще такого, ніколи такого не було. І після цього затишшя. Ми зробили проєкт, який він подав, можливо, робоча, поки що назва «Таїна Івана Пінзеля», тому що як він з'явився до України, невідомо. У нього корні, можливо, інші, не українські. І на цей проєкт в нас вже є зацікавлена сторона, безумовно, Франції, в якій відбувалася ця подія, презентація цього скульптора. І напрочуд Нова Зеландія зацікавилася цим проєктом, вони готові фінансувати в сценарій. Тому я думаю, що це буде наш наступний копродакшн. І ще, безумовно, є такі речі міжнародно цікаві, я вже про ці фільми казала. Ми вже випустили фільми, які сьогодні, ви знаєте, що в Європі прокат документального кіно – це нормальна справа, і він є. В Україні він тільки починає свої обороти. Наші фільми вже в прокаті є в Україні. Наш кінотеатр «Віра» український, запущені фільми про кінокоронські, вони вже показуються. В тому числі два нових фільми цього року. Але Германія до нас звернулася з проханням показати наші фільми. Фільм Леоніда Мужика «Дніпровська балада» зараз вже підписаний ліцензійною угода. І показується. Хочете мене передати? Наталія, я спросив би, в проєкті вашому є, те, що всі хвилює, бо інших конкурентів ще немає, бо діючий директор, проєкт інвестиційний, про інвестиційний проєкт. Це ж документація, якраз те, що ми все знаємо. Пролистуємо, це останній пункт, де заходи, що пропозиції щодо залучення інвестицій для розвитку підприємства. Це не моя змога, скажу так. В студії в 2004 році студії був підписаний інвестиційний договір з компанією. Вона тоді була ЗАП, закрита акціонерне товариство з очі Діадема. Це попереднє керівництво студії судилося з інвесторами, дійшли до Верховного суду, де інвестори виграли. І коли я отримала студію разом з цим же проєктом, я почала розбиратися в ситуації, чому суди, чому і що і як відбувалося. І зустрілася. Далі вийшло так, що це ж акції, і їх купили новий склад інвесторів, з'явився з ними, тобто я спілкувалася, коли отримала студію. Значить, згідно з цим договором, студія отримує такі преференції. Інвестори мають закрити всі борги студії, які існують перед бюджетами, комунальними та іншими підприємствами. Студія отримує ремонт-реконструкцію з надбудовою тикових мансардових поверхів головного корпусу студії. Студія отримує оновлення всього технологічного обладнання студії, тому що старе обладнання у нас насправді 70-х років, камери, все інше, застаріло, ми не використовуємо. Це воно є на балансі, і ми там не можемо навіть деякі речі не списати, і працювати на цьому також не можемо. Автотранспортний цех старий 70-х років, і в проєкті є оновлення також автотранспорту. Єдине, що мені вдалося відчуть, що це не все. І за рахунок всіх цих речей студія мала відвести частину своїх, у нас є вдоль, де так окружені, я називаю, склади гаражі, частину 08, здається, фрагмент для будови інвестором житлового будинку. За рахунок реалізації цих житлових площ, інвестор мав повернути кошти і мав щось заробити собі. Значить, в процесі спілкування з інвесторами протягом півтора року, мені вдалося, не те, щоб мені вдалося це моє заслуга, просто ми реально зрозуміли, що надбудова тикових поверхів студії не потрібна. Студія – єдина державна кіностудія в країні, яка не має власних знімальних павільйонів. Єдина. І справді ми залежимо від цього. Коли стала країна і не було фінансування з-за війни в 14-му році, скажімо, немає фінансування фільм, і все, студія має стояти? Ні. Або в нас були знімальні павільйони і нова своя техніка, ми знімали самі кіно, незалежно від існує фінансування, чи не існує. Нам вдалося замінити атикові реконструкцію з надбудовою на знімальні павільйони. Якщо ми зараз, вибачте, зараз пройдемо запитання відповіді, в ході відповіді зможете доповнити розповідь про інвестиційні я зразу скажу, що звичайно в виграшній ситуації, тому що ви володієте цифрами, тезами. Знаєте, моє завдання не те, щоб намалювати картину, що є, бо людина, яка знає базис, вона може що завгодно розкласти. У мене питання дуже таке, знаєте, філософське і цинічне, якщо ви хочете. Ви вже 5 років керуєте студією.
Ну, є таке японське правило, що, знаєте, 5 років попрацьовувати, треба йти або по горизонталі, або по вертикалі, бо людина або вичерпує свій потенціал, або йому становиться скучно, соромно і так далі. От у мене просте питання. Ну, я не хочу, знаєте, вас там, ну, якось принижувати чи так далі. Нічого не трапилося для мене, як для громадянина країни, назовні, що кіностудія «Укрхінохроніка», ну, перетворилося з нічого, там, якого ви прийняли, мабуть так, що нижче плинтуса, перетворилося на щось таке значуще, там, відоме і так далі. Тому я, коли це бачу, що ви 5 років, то я, ну, знаєте, апріорі не хочу вірити тим планам, які розмалюються, що через 3 роки, от у мене тільки призначить, через 3 роки у мене буде все супер. Ну, це стосується інших претензій. Так, це інших, бо я до діючого. Я кажу, бо до діючого це найбільше, знаєте, бо він діючий, бо він ці можуть брехати, знаєте, бо вони не бачать, ну, ладно, це мій висновок. Строїть воздушні замки. Чому 5 років ну, немає такого з об'єктивних суб'єктивних? Навіщо воно потрібно? Розказуй, Юрій Іванович, значить, на момент, коли я прийняла студію, це було 6 вересня 2011 року. Справді, я не знала про це. Я погодилася, а потім я зіштовхнулася з цією інформацією. Студія мала великі заборгованості, великі цивки. 3 мільйони 300 тисяч гривень заборгованості заробітної плати і податки. 2,5 мільйони лежали вже на виконавчій службі за рештами рахунків боргів студії. 2 мільйони ще ходило десь по судах. Загалом 8 мільйонів 800 тисяч гривень була заборгованість на сьогодні. Ви ж розумієте, що такі суми немаленькі. За 5 років виплатити – це дуже велика справа. А я хочу сказати, що на сьогодні на виконавчій службі, де було 2,5 мільйони, залишається 600 тисяч гривень тільки заборгованості, тільки перед інститутом Карпенко-Карлов за тепло, або в мільйон, тільки перед ними. Тож 400 тисяч ми вже сплатили. В цьому році ми сплатили 105 тисяч Карпенко-Карлов і проклали за свій кошт трубу до корпусу Інституту екранних мистецтв, тому що весь час були пориви, були нарікання на Мінкульт, Мінкульт до нас, а ми баланс утримувачі. Ми це зробили. Далі. А ми повністю відчистили студії від боргів податкових. У нас немає на сьогодні заборгованості перед заробітною платою та податком взагалі. Є планка, от ми зараз розрахуємося, ну, з кіно, завершено кіно, виплатимо гонорари. Ви знаєте, скільки було загалом, скільки зараз? Було 8800, зараз 900 тисяч. Було 8 мільйонів 800 і зараз всього нас 900 тисяч. Податок на землю. Ми не маємо, вже ми платили останні. І ще хочу сказати, що 180 тисяч зараз крутиться в суді, я займаюся цією претензіальною діяльністю. Чому? Тому що я в 14, коли почалася війна, і коли я так собі предполагала, говорячи, що стануть підприємства, не зможуть знімати кіно у всякому разі, тому що в нас є нагальніші потреби на зоні АТО, я писала листи до податкової інспекції, про це знає Міністерство культури. Я писала листи до Міністерства юстиції. З проханням ми розрахуємося, нехай будуть. Ми не зможемо отримувати заробітну плату та якийсь час. І податки сплачувати не зможемо. Ми розрахуємо тільки, будь ласка, без штрафів і без санкцій. На що мені відповіли до ваших підприємств? Було в зоні АТО, безумовно, а так вибачте. І тому ці 178 тисяч, які зараз судді є, я відтерміновую, для того, щоб не спарювати. Ясно, було важке, вже виробити майже на нуль. Майже, так. Тому я написала, до речі, що це питання, що не почув вас. А яким чином ви вбачаєте врегулювання земельних протиріч між Карпенко-Карлом да. І ще ми крутилися на одному місці, тому що з цими 2 договорами чому не будується? Договір є, а бажання інвесторів будувати є. Тому що в нас на території декілька організацій. Ви бачите тут на риночку, до речі, видно добре. Бувші гаражі студії, це зараз не тут проблема сучасного мистецтва. Вони були колись відведені Кабміну. І передано це 2 фільми, про які я говорила, що ми випускали 2 фільми завершено. Передано на баланс кінофакультету Карпенко-Карлов, зараз це Інститут екранних мистецтв. І насправді це добре. Це була тимчасова міра, тому що на Ярвалу будувалося для Карпенко-Карлова корпус. Там на добудову також студенти лишилися, я вважаю, що це найкраще, тому що ми співпрацюємо, зараз робимо дебюти разом. Але нерозуміння, скажімо так, ну, не хочу нікого тут, скажімо так, чвари щодо знаходження на цій території ще інших організацій, щодо преференцій від інвестора відбувалися.
Але я хочу сказати, що я йшла на перемовини, пропонувала, зводила нашого інвестора, пропонувала, скажімо, КП «Парамо» зробити за рахунок, там, зробити також ремонт в приміщеннях, зробити, тому що вікна, приміщення старе, і інші якісь варіанти, побудувати, можливо, новий ТОП замість старого, який не функціонує і стоїть. Якісь протиріччя були. Зараз я вважаю, що цей проєкт, в якому з'явилися кінопавільйон, студенти не дадуть мені збрехати, вони знімають нас сьогодні. Вони звертають протягом 5 років жодної відмови не бачили від студії. Звертаються з допомогою, за допомогою можна вас знімати, локацію навіть в моєму кабінеті знімали. А коли будуть. Тобто ви ж питання запитали, як земельні конфлікти? Так, тобто зараз вже так сказати. Є проєкт, може ближче до землі. Ближче до землі. Проєкт землеустрою вже є, він зроблений. Він враховує інтереси всіх організацій, які знаходяться на території, в тому числі інститут Андрекарна. Вони проєкт має вигляд як кіномістечко, в якому, скажімо, побудовані павільйони можуть використовувати і будуть використовувати, в тому числі студенти. Не бачу жодних протиріч зараз. Ясно. Значить, шановні члени комісії, ще які запитання є до пані Шевчук? Інвестор ще не втік від нас, це ж правда? Поки що ні, але він там ці люди, які стали інвесторами, купили акції, вони є європейські чеки. Знаходиться директор тут, компанія знаходиться. Вони втомилися від дистанційних якихось непрохожих. Вони готові прийняти, до речі, ще якісь інвесторів в проєкт. І тому що насправді в цьому проєкті я бачу подальший його розвиток. Скажімо так, будинок, який в нас на балансі житловий, старий також. Хотілося б, якщо вони побудують нових, переселити туди людей, щоб вони жили вже в нормальних умовах. І далі є ще куди рухатися цим інвесторським проєктом. Шановні члени комісії, є ще запитання до помічника? Є питання. Прошу. Скажіть, будь ласка, нас вразило те, як ви викручуєтесь з цих господарських питань, які їх вирегульовуєте. Скажіть, будь ласка, ця комісія, яка хоче замістити вас на цій посаді, і те, що Держкіно не дало на наступний рік ні копійки на кінопроекти. Чи не вважаєте ви, що це взаємопов'язані два факти? Ні, не вважаю. Я також здивувалася, тому що в той рік я проходила вже такий конкурс, і ми приймали в нього участь, розказувала про план студії. А в цьому році новий. Я перепитала юристів, що, ну, чому так відбувається кожного року. Я як в чому? Вам було продовжено терміном один рік? Один рік. Що тут дивно такому разі? Що ви дивите? Чому на рік? Чому іншим директорам підписували на 5 років, наприклад, а мені на рік? А, це теж пов'язано з цією моїм питанням. І умови є ж положення про проведення конкурсів. Вони змінилися і всі мають пройти ці речі, це нормальна справа. Я впевнена, що комісія засідає кожного дня в міністерстві. Тобто це перше. По-друге, я ставила це запитання Філіпу Юрійовичу Вінку. Вчора якраз була задача фільму, йшлася мова. Немає відповіді поки що на це питання. Але ми будемо подавати нові проекти і закінчимо хостилі проєкти. Тому що ви не виграли жодного проєкту? На останньому конкурсі ні. А оце бюджетчі сюди було? Це було на попередньому конкурсі. А це останній 9-й конкурс жодного проєкту. Я задала питання, причому експертні, коли ми запросили в Держкіно експертні висновки, вони були позитивні, тільки далі вони писали конкретно не давати сюди жодного проєкту. Потім, коли ми запросили ще, я запитала, чому гарні відгуки не прийшли проєкти навіть на другий тур, вони мали можливість виступити з ними, мені рекомендували запросити оцінки. Коли я запросила оцінки, я побачила, що не хочу зараз. Це робоче вже. Пробачте, але ж відбувається така ситуація. Те, що Держкіно не профінансувало Укркінохроніку, буде поставлено на карт не Держкіно, а вам в провину. Ви розумієте, що це все значить? Ні, люди, які знають студію, знають, що вона з кожним роком і знає дирекція Держкіно, що з кожним роком ми все кращі проєкти робимо, чи все краще і більше проєктів подаємо кращої якості. Експертна рада з цього року назвала проєкт студії найкращим в провізній авангарді. Це документальний фільм найкращий цього року. Тому я не хочу навіть про ці речі думати, про якісь там теорії заговори, тому що є що робити, і чим зайнятися, будемо продовжувати, якщо так. Це ви правильно
також це питання ставити про виділення коштів. 500 мільйонів держава виділила. Я все колеги міністерства. Але не тільки на да, і недавно ці гроші діли. Ну, ще не гроші, слава Богу, тільки там 70 студій, які будуть знімати на ці 500 мільйонів. Приватні. Приватні. Я повезло, це квартирні студії, ні по мільйоні, нічого там зареєстровано. Це вже відомо. Я багато років пам'ятаю, що це голосує, гроші дають 5-6 мільйонів. Ніхто ще не знімає, потім творча віддача, списує гроші. Це, звісно, неправильно. Це державний підхід. Це державний, так, це не державний. І треба на цю студію, хто б не був директором, треба, звичайно, я почувся, буду виступати, щоб дали гроші після на нашу документальну. Голова Держкіно, він юрист. І він вам скаже, що ми можемо на конкурсах державних закупівлях, і це знає Володимир Володимирович, віддавати преференції державним чи недержавним. Всі рівні на конкурсах. Немає такого поки що. Аби було прийнято якесь положення. Есть некая подозрительность в этих питчингах на утверждение проектов государственных студий. Есть такое. Ну, по крайней мере, в студии даже, потому что есть люди на территорию Мещи. Так у всех такая студия. И на вашу тоже. Так, я хочу, если не в ваше время, то, может быть, через 5 лет будет не студия документального кино. Если вы останетесь, я считаю, что единственная форма выживания студии документальных фильмов – это копродукция с телеканалами. Да. Больше никакая другая. Нигде вы не достанете денег, не надо хвастаться. Ромена Балаяна на голову Держкина. Да? Не, я только связка с телеканалами, как и во Франции, и всюду, кстати говоря. Кстати, в художественном кино на Западе, чтобы вы знали, если продюсер заранее не договорился с телеканалом каким-то, то эти проекты почти не снимаются. А власти телеканалы, они тоже снимают якобы вот, документальное кино. Поскольку ваши спецы якобы более квалифицированные, может быть, и так далее, или нет. Короче, связка только с телеканалами. За счет их денег, за счет ваших государственных части денег, за счет их. Вы побачили, что цікаво, что телеканал зараз пришел на пищу до державы, чтобы отримати кошти від держави. Ну правильно, да. Они дальше будут идти. И отримают. Дальше мы спасибо на территорию. Сейчас у них есть конкретные деньги. Все-таки прокат документальных фильмов. Да нет, прокат документальных спасибо за цікавую презентацию. Молодые наши операторы, включая...